роки ми слухали байки наших бойових побратимів. Але війна змінилася, разом з нею і історії. Історії про те, як люди зникали в затоплених тунелях метро. Про те, як їх назавжди поглинуло розжарене пекло під час операції «Вогняний шторм». Ми чули легенди про те, як цілі війська були винищені на кордоні Каспію одним ударом. І про люті піщані бурі в Оманській затоці, через які здавалося, ніби борися з примарами. 2 роки ми слухали ці історії і ці легенди. Кажуть, цю війну неможливо виграти. Що ж, ми це перевіримо.